Новина, яка без перебільшення сколихнула всю Україну. На Миколаївщині жінка скинула з мосту свого 9-місячного сина у крижану воду. Добре, що все це помітили перехожі. Добре, що вони вчасно викликали поліцію. Та добре, що правоохоронці у цій ситуації спрацювали дуже віддано і професійно. Звісно, не можна й забувати про роботу медиків, які зробили усе можливе, щоб серце маленького хлопчика продовжувало битись. Подія, яка сколихнула інтернет, далі. За даними компанії Kantar TNS в Україні, ця надзвичайна подія привернула найбільшу увагу в інтернеті. На Миколаївщині п'яна мати спробувала вкоротити віку власній дитині. Близько 9-ї години перехожі на мосту над річкою Інгул почули несамовиті крики. Підбігши ближче, побачили, що кричить жінка. Та вразили їх навіть не це, а те, що саме промовляла незнайомка. На всю околицю вона лементувала. Викинула з мосту прямісінько в крижану воду свого 9-місячного сина. Перехожі одразу викликали поліцію та швидку допомогу. Паралельно намагалися розшукати маля. Течія встигла віднести його далеко від місця падіння. Патрульні з'явилися за лічені хвилини. Разом із працівниками човнової станції їм вдалося швидко дістати дитину з води. Хлопчик лежав обличчям у воду. На той момент він був у стані клінічної смерті. Врачі одразу ж приступили к своїм непосредственным обязанностям, восстановили полностью и дыхание, и сердцебиение. Состояние ребенка еще остается крайне тяжелым. Ребенок нуждается в протезировании важнейших функций организма, это дыхание. Крім того, дитина дуже переохолодилась, а на її тілі зафіксували синці. Очевидці кажуть, хлопчик не встиг потонути з однієї причини. Врятував зимовий комбінезон. Медики ж відзначають неабияку оперативність патрульних, адже їм вдалося за 9 хвилин дістати маля з води і доставити після реанімації в швидкій до міської лікарні. А як результат, працівники закладу встигли вчасно надати необхідну допомогу. У МВС вже відзначили вчинок патрульних та назвали їхні імена. Лейтенант Андрій Білоус, лейтенант Дарина Палієнко і рядовий Олександр Федоров помітили у воді маленький згорток. Маля лежало на відстані 20 метрів від берега. Андрій Білоус звільнив дихальні шляхи малечі і почав відігрівати. Маленький хлопчик буде жити. Тримаємо кулаки за його здоров'я і дякуємо нашим патрульним. Жінку ж, рідну матір бідолашної дитини, затримали на місці. Така жизнь заставила моя. Жизнь заставила? Що? Да. Що? Ребенка скинув? Так. Да. Ви скинули його самі? Сама. Ви самі, да. Самі скинули, да, його? Так. Да. Зачем? Тож він заставив його жити, кормити. Дедом надо было отдать, а не, могу, а не с моста скидывать. Вы что, вообще не в своем, вы вообще не в своем уме? Ребенка взять, скинуть это специально с моста. Я понимаю, да, виновата. Это маленький шанс. Только что мне не жаль материться. Пожалуйста. Я готова спирать нам с руки пробыть. Там сколько надо? На боль там надо. Зі слів рідних, вона вже неодноразово погрожувала викинути маля із багатоповерхівки чи мосту. Після чергової суперечки з чоловіком вирішила таки реалізувати свій намір. Її злочин правоохоронці наразі кваліфікують як замах на вбивство малолітнього. 40-річній жінці загрожує покарання аж до довічного ув'язнення.